2021 рік добігає до свого завершення. Вже пора підбивати підсумки та робити висновки. Аналізувати психологи радять не тільки прожитий рік, але й кожен свій день. Аналізуючи свої дії, не завжди хороші результати. Деколи промахи, деколи помилки. Ми вчимося. Є хороший вислів, треба вчитись на чужих помилках, але він не працює. Працює те, що коли ми помилилися, ми зрозуміли, ми проаналізували, ми зробили певні висновки. Якщо ми зробили певні висновки, ми знаємо, як рухатись далі. Чи працює оця фішка, яку я собі придумав, або вона не дієва? Свої цілі та бажання психолог радить візуалізувати, тобто письмово фіксувати бажане та придумовувати креативні шляхи до реалізації задуманого. Ми постійно рухаємося вперед, ми постійно оновлюємось. Дуже добре займатися саморозвитком, тому що саморозвиток нас мотивує. Ми маємо йти завжди в ногу з часом. Час міняється, зміни вносять певні свої корективи, відповідно ми мусимо під них підлаштовуватися. Тому новий рік – це нові сподівання, це нові наші бажання, це нові наші потреби, це нові наші результати. І ми маємо бути готові до того, що нові результати – це наші нові дії. Ми починаємо ставати з дивана, ми починаємо працювати, ми починаємо діяти, ми починаємо отримувати від цього задоволення. Мотивація на успіх для кожної інша, адже всі ми різні. Однак любити та мотивувати себе щоденно неодмінно треба. Одягнути хороший настрій, одягнути хорошу посмішку, подивитися в зеркало, сподобатись собі і піти у новий день. Піти спілкуватись, піти знаходити тих людей, які нас надихають, а не навпаки пригнічують. Треба відшуковувати в новій пісні, в новій книжці, в новому пості в соцмережах щось хороше, щось приємне, щось позитивне. Відповідно, хороший настрій завжди додає нам певних сил, додає нам стимулу до роботи. Якщо ми радіємо, якщо ми задоволені, відповідно, ми і надихаємось для нового старту, для нових, так би мовити, вершин навіть, хороших результатів. Мотиватор у кожного свій. Кожен має визначитися з тим, що приносить йому задоволення, не дивитися на когось, думати лише про себе. Тому що те, що хочу я, не завжди співпадає з тим, що хочуть інші. Якщо хочу я, відповідно, я буду працювати над тим. Якщо мене змушують, бо хоче хтось, відповідно, і буде такий результат, і така робота. Лайфхаками про те, як розпочати 2022 рік продуктивно, з нами поділилась психолог. Якщо нас щось в житті не задовільняє, потрібно з чистого листа, потрібно змінити, потрібно щось намагатися, поміняти. Якщо мене влаштовує і це, я задоволена і цим, відповідно, я легенько перехожу з одного року в інший, переношу всі приємності з собою, а якісь певні невдачі, хоча вони так само корисні, тому що ми вчимося, можна залишити десь у минулому році. Проте пам'ятайте, що кожна наша помилка чи невдача – це свідчення того, що ми не стоїмо на місці, а рухаємось вперед.